Всім привіт! Сьогодні понеділок у нас, 20 вересня. Я прийшла з роботи, дуже похолодало на вулиці, прямо замерзла і на роботі, і на вулиці теж холодно. Хоча листя, бачите, ще зелене, горіх от у сусідів такий розкішний стоїть зелений, та і так взагалі все зелено. От, до речі, вишенька. І яке це свято в нас було? А, ні, завтра, 21-го, у нас буде церковне свято, причиста, друга, по-моєму. І якщо на причисту ще листя з вишні не опало, не жовте, то значить осінь буде теплою. Ну, от, надіємося, що до нас ще вернеться тепло, тому що так не хочеться, щоб було холодно. Я зараз покажу вам покупки невеличкі, заходила в АТБ. Ну і також трішки з вами поговоримо про те, про все. От, до речі, заказувала, я вам показувала, замовляла патчі. І залишилась така от упаковочка рожева з бантиком. Я сюди посадила свою квітку Рео. Дуже вона мені подобається. І так от оформила вазончик. Так, все, получилося миленько. Телефон трішки не передає яскравість кольору цього рожевого і зеленого, але дуже-дуже мені подобається. Ніколи не показувала вам от такі наші сходи, це такий тимчасовий варіант. Сіма бігає туди-сюди по цих сходах, дуже їй подобається. Вони такі трішки крутенькі, потрібно обережно, особливо вночі, коли спускаєшся. Але нічого, саме основне, що вони є. Сіма, ку-ку, ку-ку, Сім, ку-ку. От любить вона гратися на цих сходах, ку-ку. Давай сідайте, спускайся тут. Спускайся, а так, спускайся сюди, сюди. Сім. Пішли, я тобі дам, щоб смачненького чогось. От люблю вигляд з цього вікна. Уже потрібно, до речі, герань, калачики заносити в будинок, тому що прохолодно їм. Але ще цвітуть. І наша вуличка. Ну що, Сіма, пішли? Покажемо, що я купила. Ходім. Я тобі дам щось смачненьке. Ну все, все, хватить гратися. Ходім. Так, покупки в АТБ. Їх небагато, тому що ми їздили на вихідних в село, то, в принципі, продукти, овочі, фрукти я привезла. А це таке саме-саме необхідне. От взяла такі макарончики, такі міні-грибінці, це паста Дікаса, своя лінія. Раніше не бачила такі, значить, мафальдіне корте. Сподобались вони мені, йдуть по акції. Йде по акції Ролтон з грибами, нехай буде. Так, захотілося сиру. Мені кисломолочного, тому що на цей раз нічого молочного з села я не привезла. І також купила моцарелу, вона була по акції. От з помідорами хочу зробити салат. Та і так, коли смажу яєчню, ну, дуже мені зараз чомусь хочеться такого всього кисломолочного, особливо такого от сирного. Мабуть, не вистачає кальцію в організмі. Потрібно теж звернути на це увагу і попити вітаміни. Також в акції от такий від Санта Бремор Фіш Мус. Подобається, вже беру не перший раз і вам рекомендую. Акційна ціна на оці консерви, з яловичиною взяла, і от, як ви бачили, вже відкрила з рибою, дала котикам поїсти, 15 гривень. В принципі, непогані консерви, і коли вони йдуть по акційній ціні, я завжди їх купую. Так, супертост на бутерброди з сину, і от таку до пюрешки, любить він оцю ковбаску. Тому беру на бутерброди. І також два взяла нам ще віком такі сирочки, шоколад з Лагода. Теж вони акційна ціна.
тому що син такі не любить. І от ви знаєте, була акційна ціна на оці пакетики корму, тут їх 6 штук, 5 плюс 1 подарунок. Взяла для собак. Не дивуйтеся, всі знаєте, що в мене коти, але от такі, значить, упаковочки, коли дійсно є хороша ціна акційна, то я їх беру і даю котикам. Ну, можливо, хтось скаже, що це не можна робити, але я так дивлюся, що ці от консерви йдуть для мілких порід собак, тому ну, в принципі, це я рахую одне й те саме. Мої коти прекрасно їдять цей корм, ну і нічого поки що поганого я не бачу. Тому ще раз повторюю, коли є акційна ціна, я беру. За 6 штук 38 гривень, чому б і не взяти. І хто у мене із нових підписників, хто не розуміє, про що я говорю, то у мене тут на дачі з нами живуть 8 котів. Тому потрібно чимось їх годувати, а чим ближче до холодів, тим вони їдять більше і більше. Все-таки живуть вони на вулиці, ночують теж на вулиці. Одна тільки кішка Сіма ночує в будинку, ну і ще двоє котів наших хлопців, які інколи ночують там в пристройці, інколи ні, ну коли як. От, тому зараз 8 котиків, потрібно чимось годувати. І всі знаєте, що в мене завжди в покупках є корм для котів. Це, знаєте, як... Ну, вже в мене в традиції чи як, але я ще раз повторюю, що їдять вони в мене все, але коли швидко, коли зранку потрібно швидко їх нагодувати, то тоді от такий корм сухий особливо дуже виручає. Так, ну і я вже сказала, що були ми в селі. Давайте кому цікаво покажу, що я тут навезла. Ну, різні набори, баклажани, помідори. Тут у мене трішки чеснику. До речі, чесник у нас в цьому році гарний, тому я його вже навіть трішки продавала. Продавала по 50 гривень за кілограм, тому в мене розібрали. Тут теж перець, ну перець, дивіться, який величезний перець, але трішки, вже бачите, від холоду трішки, ну от, пропадає, да, тому ми зрізали, буду обрізати. Тут теж помідорчики, тут кавуни, до речі, в цьому році дуже гарні кавуни, це такі вже маленькі залишилися, а то були такі прямо великі, довгі, вони дуже-дуже солодкі. Тут теж у мене баклажани, ще й кабачки, і знов перець. Так, тут теж перець, капуста, багато перців в цьому році. І тут у мене яблука, які попадали від вітру, від дощу. Я, мабуть, їх поріжу і або посушу, ну, або щось з них зроблю, тому що це в основному такі, знаєте, вже більш до зимових сортів. Ну, тут є і сніжний кальвін, дуже ароматні, пахучі яблука. Тому зараз буду на такій сидіти яблучній дієті, компоти, шарлотки, ну, трішки так. І люблю печені яблука, тому буду запікати із сиром. Та і так просто. Ага, до речі, ще гарбузи привезла, трішки гарбузів, але там вони в іншому місці. Теж буду робити своє любиме блюдо. Своє любиме блюдо запікаю в духовці гарбуз з яблуками, потім посипаю або горішками, або кунжутом і поливаю трішки медом. Ну, от і всі такі покупки. Ну, звичайно, як же без картоплі, моркви і буряків зібрали все, тому що на ці холоди нас трішки налякали. Але говорять, що в жовтні буде тепло. Ну, звичайно, все своє, але і, звичайно, труд великий, завжди приїжджаємо заморені і потім десь 2-3 дні відходимо. Хочу показати свою от калу, яка
перед дощем завжди плаче. Отак, бачите? Тому сьогодні ввечері, мабуть, знову буде дощ. Така вона предвісниця дощу. Кала випускає нові листочки, але ніяк я не доб'юсь, щоб вона зацвіла. Хто зі мною давненько, той знає, що я її вже й пересадила, і вона така гарна, товстенька, листя таке зелене гарне, але хочу, щоб все-таки вона хоч раз зацвіла. Але немає, не бачу, немає тут, повипускали нове. Цей листочок потім відірву. Випускали, да, Сіма? Повипускали нове листя, а квітів немає. Тут занесла от глаксіння, чи як це називається, дуже довго квітне, але якась така вона трішки тоненька, хіленька, потрібно підживити. Так, зараз буду варити борщик. От намочила вже квасольку, і тут м'ясо розморожується, тому зараз буде в мене така робота на кухні. Ну, все рівно на вулиці холодно, не хочеться навіть ніс туди потикати. От такі мої чорнобривці під вікнами квітнуть. Та все взагалі ще квітне, ще я надію, що буде тепло. Говорять, що в жовтні в нас взагалі буде до 21 градуса, тому трішки почекаємо, і знову у нас буде тепло. Ну, а на цьому, мабуть, я буду з вами прощатися. Таке було коротеньке моє відео, хоча от вже хвилин на 12-15 я з вами і наговорила. Ніяких таких новин немає. Робота, дім, робота, все як завжди. Ну, зараз я вже буду ходити не на першу зміну на роботу, а перша-друга. Тому вже трішки легше, можливо, трішки більше буде відео. Тому підписуйтесь на мій канал, залишайтесь зі мною, ставте лайки, пишіть коментарі, мені буде дуже-дуже приємно. А на цьому у мене сьогодні все. Всім здоров'я, тепла, хорошого настрою і до побачення!